Субота, 14 січня, 2023 рік, 14:45. Тривога охоплює половину країни. 15:40. У Дніпрі лунає вибух. Російська ракета поцілила прямісінько в багатоповерхівку на житловому масиві «Перемога». Зруйнувала два під'їзди. Унаслідок удару загинуло 46 людей, з них троє дітей. Наймолодшому – 11 місяців, а 80 жителів травмовано. Що про страшний день пам'ятають мешканці будинку. Страшний, тому що вікна вилетіли, я виглядую, там вже люди на землі лежать, ранені, там все це діло, і кричать на вулиці, швидко виходити. Все це, звісно, легше вспоминається, але тоді було, звісно, ужас якийсь. Страшно було, дуже страшно. Мене тоді забрали. Минув рік, а деякі мешканці 118-го будинку не хочуть згадувати те пекло. А я нічого не пам'ятаю. У мене був шок, та я нічого не пам'ятаю. 9 ляльок. Усе, що залишилося від квартири пані Інни. Мотанки жінка створює 15 років. Майстриня переконана, у той доленосний день саме вони врятували її життя. Адже проводила майстер-клас з їхнього створення в іншому куточку міста. Квартири нема, а на з другого боку, коли всі завали розгрібли, там були міжетажні кладовки. Там все було, все. Ось який чоловік туди піднявся, там важко було відкрити, тому що там все було. Я єдине, говорю, подивись, там коробка з ляльками. На місці влучання працювало 520 рятувальників. Серед них і пан Євген. Він один з перших прибув на місце трагедії. 14.01.2023 року на пункт зв'язку чергової зміни 8 ДПРЗ ГУД СНС України у Дніпропетровській області надійшло повідомлення про влучання ракети в багатоповерховий будинок. 42 підрозділи згідно розкладу гарнізону виїзду підрозділів виїхали на місце. Картина була страшна. Люди благали про допомогу з поверхів, з вцілілих квартир. Люди лежали просто на тротуарах. Було б крики. У той день погода не була на боці рятувальників, говорить чоловік. Але нічого не завадило їм продовжувати боротися за кожне життя. В рацію казали, що є загроза повторного обстрілу. Була двояка ситуація. І знаєте, як сказати, повинні були відійти, щоб не було повторного удару. І ми і залишалися на місці працювати, бо так як було морозно, час, кожна хвилина була дуже важливою. Країні-агресору не вдасться нас зламати. З кожними її агресивними діями ми тільки стаємо сильнішими. Антоніна Чайко, Юрій Смірнов та Ілля Кононов, Open News, телеканал відкритий.